Доброго ранку, 8 година. Служба новин Суспільна, мовника Поділля Центр продовжує інформаційний день. Сьогодні, нагадаю, понеділок, 14 січня. В студії ведуча Світлана Поробок. Цьогоріч вдруге відбулося свято Василя з Маланкою у Хмельницькому. Про це розповідає режисер-організатор свята Людмила Сичевська. За її словами, участь у театралізованому дійстві взяли 40 дітей з народних і фольклорних колективів міста. Подробиці в сюжеті Вікторії Зелінської. Біля сцени головної ялинки Хмельницького зібрався люд. Містяни та гості міста прийшли на щедрий вечір із Василем та Маланкою. Олє, полє, виросла ялина, там пречиста Марія породила сина. Хмельничанин Ігор Сивун на свято завітав з родиною. Дуже радує те, що в нас відроджуються прадавні споконвічні традиції, святкування Різдва, святкування Василя, Нового року, Старого Нового року. І, на мою скромну думку, такі речі потрібно підтримувати, такі речі потрібно розвивати і продовжувати. Учасниця фольклорного колективу Агата Козлова на святі в ролі дівчини-колядниці. Це свято для мене є важливим, тому що наші предки, родичі, вони дотримувалися тих традицій. Ну, мені здається, що ми теж маємо їх дотримуватись. За словами режисера-організатора свята Людмили Сичевської, участь в заході взяли 40 дітей з різних фольклорних колективів міста. Головна мета дійства – відтворити українську традицію відзначенням свята Василя. Дуже важливо, тому що це наші українські традиції, наші древні традиції. Так святкували свята наші предки, наші бабусі, дідусі. А колядки, віншівки, щедрівки взагалі бажають, і за народною традицією говориться, що вони несуть здоров'я, силу, багатство і добробут людям і нашій ненці Україні на весь наступний рік. Вікторія Зелінська, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. Рима католики учора ввечері на Майдані Незалежності в Хмельницькому молилися за Україну. Закликав провести спільну молитву з назвою «Розаріо повстання» засновник школи християнського життя та євангелізації в Україні капуцин Петро Куркевич. Кожного 13-го дня о годині 19-й на обраній вами площі у вашому місті та селі чинитимемо розар'євий через вервицю наступ на наших ворогів, на гріхи наші особисті, на гріхи наших предків, на гріхи сучасного суспільства, на гріхи усіх рівнів влади, на гріхи зовнішніх ворогів. Нагадаю, спільна молитва за Україну «Розаріо повстання» в Хмельницькій області проводиться вдруге. 13 грудня на спільний молебень вийшли християни з західного обряду Красилова. За минулу ніч, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк, в обласному центрі патрульних викликали 49 разів. Виклики стосувалися порушення тиші, розпиття алкоголю в недозволених місцях та сімейних сварок. Поліцейські виявили двох водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння, сталася дорожньо-транспортна пригода, в якій люди не травмувалися. За словами прес-секретаря, на вулиці Проскурівського підпілля зіткнулися два «Вольцвагени». Порушень правил дорожнього руху патрульні зафіксували більше 40. Це порушення правил проїзду перехрестя, невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора, телефонні розмови за кермом, непристібнені ремені пасивної безпеки та невімкнені показчики повороту при зміні руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Юлія Кирилюк, народилося четверо дітей – два хлопчики та дві дівчинки. Найбільша вага малюка – 3 кг 700 грамів, найменша – 3 кг 150 грамів. 16 січня у Хмельницькому міському будинку культури в 18-й годині відбудеться зустріч з актором та режисером Володимиром Павловським в рамках підготовки до нового проєкту. За словами Володимира Павловського, це буде вистава, прем'єра якої планується у березні. В ній візьмуть участь ветерани операції Об'єднаних сил та антитерористичної операції разом з акторами-аматорами, які будуть розповідати свої життєві історії з лінії фронту. Ветерани
війни, будуть розповідати свої історії подвигу, свої безпосередні історії. Це таки будуть живі персонажі цього дійства. Але поряд з ним буде такий фон, театралізований фон з учасників самодіяльності, аматорів міста Хмельницького, які будуть через якісь метафори, гра з деталями, через пластику, через пантоміму, через вокал, через рух робити такий конфліктний фон по відношенню до цих хлопців. За словами Володимира Павловського, відібрані деякі учасники вистави, які навчаються акторському мистецтву, репетирують. Серед них є медики і волонтери, та в проект запрошують аматорів, які готові проявити себе сценічно і яким не байдужа ця тема. Ми поговоримо, ми подивимося, ми поспілкуємось і заразимось оцією потрібною темою. Мені важливо, щоб це були вже молоді люди, які можуть рухатися, не обов'язково якийсь мати досвід, тому що вони не будуть грати ролі. Мені потрібен певний контраст ветеранів якимось 30, 40, 50 років. Навіть є в мене учасник війни на сході України, якому 60, щоб це була конфлікт молодь, яка сприймає, слухає і тут же перевтілюється в цю сепаратистичну цю масу, яка впливає вороже. Подібний проєкт реалізували в Дніпрі зі студентами та ветеранами АТО, каже Володимир Павловський. Наш випуск на цьому завершено. На вас зараз чекає «Твій ранок», а ми з вами зустрінемося о 8:30.